рада вітати усіх, хто віддає перевагу новинам на телеканалі «Віта». Маємо четвер та такі новини. Війна у 17. Охорона небесна над захисниками земними. Кращий садочок та школу нашого міста визначено. Майдан та бої в зоні АТО у свої 17 пройшов Євген Гончаренко. Юнак сам із Кіровоградської області записався на схід добровольцем, але каже, що через вік ніхто не хотів брати у свої батальйони. Дописав собі років і обманом потрапив до сотні кримських татар. Коли штурмували Саурмогилу, хлопця контузило, він не хотів їхати до шпиталю. Командиру довелося видати наказ на лікування солдата. Нині Євген перебуває у Вінницькому медичному центрі. В зону АТО 16-річний Євген Гончаренко потрапив, вдавшись до хитрощів. Прибрехав про загублений паспорт та й про вік. Хлопець розумів, такого юного на війну ніхто не візьме. Але загартований Майданом всидіти вдома не зміг. Пішов туди, досить довго шукав, бо ніхто ніде не брав, оскільки я неповнолітній, ніхто нікуди не брав. Тому досить складно було потрапити. Знайшов через старих знайомих з Майдану, комбата. Зв'язався з ним, він мене, в принципі, взяв. Нету разницы, сколько. Есть разница, мужчина или нет. А во сколько лет, это нет разницы. Мне очень приятно, что ему 17 лет, а его уже можно назвать мужчиной. И с нами он был на равных. У зоні бойових дій Євген перебував більше місяця. Їхня сотня штурмувала Саурмогилу. При обороні стратегічної висоти старшим побратимам доводилось стримувати юнацький максималізм Гончаренка. Сильно гарячим, завжди старався піти вперед. Тому його треба було завжди стримувати. Дуже складно було його. Його треба було завжди тримати рядом з собою, тому що він завжди хоче йти вперед. У ході чергової атаки молодика контузило від вибуху снаряду, що впав поряд. Відправитися на лікування Євген відмовився навідріз. Залишив передову лише за наказом командира. Бійця доставили спочатку в Краматорськ для першочергової медичної допомоги, а потім до Вінницького шпиталю. У молодому віці пластичність нервової системи максимальна і здатність до відновлення максимальна. Тому перспективи досить непогані. Зараз Євгену 17. День народження він зустрів практично в полі бою. На схід планує повернутися, як тільки дозволять лікарі. До батьків на рідну Кіровоградщину повернеться тільки після перемоги. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Янголи-охоронці від дітей бережуть тепер наших солдатів. Вихованці Вінницького садочку «Теремок» передали воїнам обереги, які створили власноруч. Небесних охоронців, які із тканини і ниток захисникам України доставили співаки оркестру УМВС. Вони ж і влаштували для бійців концерт. Як усе було, дивіться далі. Янголи-охоронці тепер оберігають бійців батальйону «Вінниця» на Сході. В Донецьку та Луганську області, де базуються вояки, передали подарунок від малечі з дитячих садочків міста. Вихователі зізнаються, діти розуміють, що таке мир, та чекають повернення живими їхніх татусів. Тож янголят робили з неабияким натхненням. Частинку тепла наших сердець ми передали туди, вони прийняли з наших рук, і хай їм тепер Бог допомагає. Доправити цінний вантаж взявся оркестр УМВС. Вони саме їхали на схід підтримати бойовий дух солдатів. Півтисячі янголів-охоронців розлетілись по Краматорську, Дзержинську, Попасній. І одразу ж з'явилися на камуфляжах та кепках бійців. Хочу подякувати тим дітям, які зробили для нас ці найлочки. Нам дуже приємно. Краще отримувати такі найлочки, чим отримувати таке, як ми отримуємо з тієї сторони. Ну, це просто для нас, які тут вже не першу добу, не перший місяць. Це просто крик душі, це просто ліки для нашої душі. Я дуже вдячний. До запальних танців військовиків потроху долучалися жителі звільнених від сепаратистів міст. Без подарунка не залишились і вони. Правоохоронці зізнаються, тут як ніде розумієш, наскільки важливо усвідомлювати, ти не один. Вони за цей період, який тут знаходиться, суттєво змінились. Деякі стали більш мовчазні, деякі навпаки відкрили себе зовсім з іншого боку. Але кожен з них став абсолютно інший.
Маленький оберіг з великої землі вояки пообіцяли носити завжди з собою. А повернувшись додому, обов'язково зустрітись із малечою і подякувати за її велике серце. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». У Вінниці визначили найкращі навчальні заклади. Лідерами рейтингу стали садочок номер 35, фізико-математична гімназія номер 17, а також школа номер 35. Серед переможців – школа номер 31. Вона посіла перше місце у новоствореній номінації «Успіх року». Визнані фаворити отримали грошові винагороди від 3 до 10 тисяч гривень. Витратять їх на покращення матеріально-технічної бази закладів. Ну, а ми продовжуємо наш випуск. Дякую, що з нами. Далі розповімо. Підприємцям міста подяка. Виклик Гройсману та Моргунову кинув Бронюк. Краса рятує Україну. У Вінниці відзначили кращих бізнесменів. З нагоди Дня підприємця 12 працівників ділової сфери отримали грамоти міської ради. Вітаючи представників вінницького бізнесу, виконуючи обов'язків міського голови, Сергій Моргунов нагадав, влада завжди відкрита до діалогу, подякував за працю на благо міста та за громадянську і патріотичну позицію. Саме головне, щоб був мир. Буде мир, і тоді буде все добре. Відчувається цей патріотизм, єднання всього вінницького бізнесу. Долучається до всіх ініціатив щодо підтримки, допомоги або наших військових, або щодо підтримки тих військових, які на сьогоднішній день перебувають на реабілітації на теренах Вінницького регіону. Ну а вінничани Віктор Бронюк та Андрій Дручинський облилися крижаною водою та кинули виклики шістьом українцям, аби ті взяли з них приклад. Чоловіки долучилися до міжнародної благодійної акції Ice Bucket Challenger, яка нині мега популярна у всьому світі. За її умовами, люди, які отримали так званий пас, мають за добу перерахувати гроші на потреби української армії та передати його наступним невайдужим. Хто ж з вінничан відбиватиме виклик, знає наша Олена Гук. Аби робити добро, не треба багато грошей, говорить голова благодійного фонду «Подільська громада» Віктор Бронюк та перераховує 2 тисячі гривень на потреби української армії. От на цей рахуночок. Так само робить і його заступник Андрій Дручинський. Обидва певні, сьогодні це обов'язок кожного, хто вірить у перемогу над агресором. Будь-яка велика справа починається з маленьких ініціатив. Навіть копійка, навіть гривня, у нас все одно сукупності дасть можливість нам сьогодні підтримати нашу армію і наблизити мир, наблизити перемогу України. Потреби дуже багато, починаючи від того, що хлопці просять знайти їм декілька літрів хорошого самогону, який дуже потрібен там наперед. Щоб закінчити тим, що там купляється якась амуніція, купляється якісь предмети там, чи засоби для захисту, елементарних харчів. Акція Ice Bucket Challenge нині популярна в усьому світі. Виклик облитися крижаною водою та грошима допомогти українській армії вже отримали сотні тисяч людей. Фронтмен гурту TIC отримав його від доньки президента України Євгенії Порошенко. І ось його відповідь. Пас прийняв від всіх тих, хто на мене послався. Передаю. Зараз треба облитися, да? На старт, увага, готувалися? Мій пас – Володимир Гройсман, Сергій Моргунов, Роман Ковальський. Слава Україні! Без вагань та з крижаною водою вилив на себе і Андрій Дручинський. Виклик отримано від Максима Студілко. І сьогодні перерахували кошти на розрахунковий рахунок благодійного фонду «Подільська громада» в підтримку української армії. І проводимо процедуру. І голуб ззаді полетів. І свій пас передаю Максиму Філанчуку, місто Вінниця, Юрію Босюку, місто Вінниця, і Володимиру Цесарику, місто Львів. Слава Україні! Героям слава! За умовами акції Ice Bucket Challenge, її учасник має впродовж 24 годин перерахувати гроші на потреби української армії, облитися крижаною водою, все це зафільмувати, відео викласти в соцмережах і кинути виклик іншим. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Краса, мода та популярність на варті миру. Вінницький фотограф Костянтин Ревуцький заснував проект «З любов'ю до України». Запросив до нього модельєрку Світлану Теренчук. У її вбранні фотографувалися небайдужі до подій в Україні знаменитості. Далі фотороботи та одяг дизайнерки розпродадуть. Виручені гроші витратять на підтримку армії. Наша Оксана Святенко розповість про цей проект далі докладніше. Ольга Сумська у віночку із калини, Тоня Матвієнко у барвінковому. 12 картин із зображеннями 6 відомих жінок України в патріотичному вбранні представив фотограф Костянтин Ревуцький. Вінничанин запросив їх до благодійного проекту «З любов'ю до України». Каже, довго зірок вмовляти не довелося. Я дуже люблю слово «зірки», вони такі ж люди, прості. Очень добрые, очень понимающие. Все пошли на уступки, то есть это патриотический проект, тем более благотворительность. Все сразу согласились. Вінницька творча команда над проектом працювала 3 місяці. Фотограф, стиліст, візажист, 2 дизайнери. Світлана Теренчук спеціально створила колекцію. Індивідуальний образ для кожної з учасниць. Найперше, що кидається в очі в деяких сукнях, це кольорові поєднання, тобто синьо-жовті, блакитно-жовті, а інше – це символіка, тобто це квіти барвінку, це калина, це мальви. Усе, що ми пам'ятаємо з дитинства, усе, про що нам говорили у школі, що є символами України. Все оздоблення суконь та прикраси – творіння Наталії Гордополової. Вона спеціалізується на техніці валяння. Робота дуже кропітка і потребує багато часу. На один віночок майстрині знадобилось 3 доби. Від початку. Саме коли ти починаєш викладати прядками шерсть, потім вовну, потім починаєш її звалювати. Оце 7 годин все займає. Але після того ще є час, коли потрібно їх висушити, коли потрібно їх потім всі зшити, розшити бусинками, розшити цими стразами. Інтенсивно працювати довелося всій команді. Інколи спали по кілька годин, але настільки захопились роботою, що втоми не відчували. Якщо втома і була, то вже на кінці, коли ми верталися додому на Вінниччину, так? А з зірками працювати, я скажу чесно, вони надзвичайно позитивні, всі віднеслися до нас як до професіоналів, вони дарували нам дуже багато позитивних емоцій, радощів, вони також не втомлювались. Таке враження було, що всі ми якісь енерджайзери і постійно працюємо над одною головною метою. Картини, сукні та аксесуари тепер розпродають. Гроші, які виручать за них, підуть на допомогу бійцям Східного фронту. Організатори сподіваються, зберуть солідну суму. Весь комплект ексклюзивного жіночого вбрання оцінюють від 5 до 8 тисяч гривень, а картину – в межах 100 доларів. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тож, як бачимо, мода за мир, вінничани за мир. Пишаємося і віримо у перемогу. Ну і нагадую, щодня о 19:00 по буднях говоримо про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Усі подробиці можете шукати на сайті, який щойно був на ваших екранах. Ну і на завершення кілька слів про погоду на день завтрашній. П'ятниця у Вінниці буде ясною, опадів не передбачається. Вітер буде північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря 11-13, вдень 17-20, вище нуля.